Квітка добра та милосердя – це щорічна акція, яку проводить Товариство Червоного Хреста. Волонтери пропонують перехожим пожертвувати гроші, а взамін дарують їм нарцис. Перший раз такий акції беру участь, але вважаю, що це потрібно. Ця акція принесла мені гарний настрій. Тєвий внесок дарують м'які іграшки. Їх передали спонсори Червоного Хреста із Нідерландів. Акція «Квітка добра та милосердя» щорічна. Цьогоріч гроші збирають для потребуючих людей, які звертаються до організації. Одного разу ми збирали, це було на онкохворих діток, ми закупляли діткам лікарство. Наступного року ми збирали для діток хворих на туберкульоз, ми закупляли вітаміни для цих діток. Минулого року ми проводили таку акцію, де ми збирали кошти для поранених бійців на сході країни. Акція відбувалась на 6 точках у різних мікрорайонах міста. До неї долучились також студенти Тернопільського державного медичного університету, студенти технічного коледжу, лікарі з центру здоров'я, які вимірювали охочим артеріальний тиск та визначали вміст цукру у крові. Ми не встигли прийти, буквально було за 15:02, наша акція розпочалась з 2 години, тут була вже надзвичайно велика черга. Близько 100 людей, а то й більше. Мали 3 пачки смужок і всі одразу закінчились, бо люди надзвичайно захотіли зацікавитись рівнем цукру в крові. Люди почувають себе прекрасно. Весна. В кого є якісь проблеми, ми одразу ж направляємо їх перевіритися в свого лікуючого лікаря. На театральному майдані відбувся також майстер-клас для перехожих, де показували, як надавати першу невідкладну допомогу. Непрямий масаж серця і штучне дихання. Це те, що найчастіше людина може зробити, і те, що зазвичай необхідне, тому що це те, що реально рятує життя. Акцію «Квітка добра та милосердя» цього року приурочили 100-річчю Червоного Хреста і провели її у рамках місяця організації. Під час неї вдалося зібрати для потребуючих трохи більше, аніж 3 тисячі гривень.